Дорінки, і виділи найважливіші курси. Ти будеш шукати для кожної жінки свого дорогу пиру. Який на неї сум до останньої краплі. І дай характеристику смаку. Твої колишні, немов на маку, зрозуміло прості аж до кольору лаку. Вирушив у подорож до моєї душі і не заблукає мене. Ти не читав ні думок, ні вірші, не бачив мене ні луна. Суму за моєю щирістю, за сміхом солодко терпким, здається, з моєю минулістю і спогадом сонною.